Турбота безцінна, але краще з ціною тижня у Сільпо. Знижки до 50%, щоб ви могли тішити і тішитись. Акція діє з 8 по 14 вересня 2022 року. Деталі акції на shopsilpo.ua. Відкладайте усі справи. Фріктаун далі на Нікі Кідс. Ла-ла-ла-ла. Це Фріктаун, живуть тут тільки фріки. Фріктаун. Дивні мили, плечу, дні і дикі. Фріктаун. Якщо бубу зустрінеш ти, зміниться гаплив тобі. Ми господарі собі. Фріктаун. Якісь брудні витогидки, почисти вас. Ніколи в світі. Ми фріки. Не користь нікому. Чи сюди розважитись у Фріктаун?